Коронавірус нікуди не зник. Окрім того, що зараз фіксують зростання захворювання, в Україні виявили новий різновид штаму Омікрон. Про це інформує Міністерство охорони здоров'я. Зазначається, що 7 випадків зафіксували у Чернівецькій області. На Львівщині наразі його нема. Як показують дослідження, новий підтип має 4 нові мутації. Вірус може більше ухилятись від імунної відповіді. В Європі, зокрема, почала зростати кількість тяжких випадків та смертей. Проте прямих доказів, що на це впливає саме новий різновид Омікрон, наразі немає. Проте відомо, що вакцинація залишається ефективним способом боротьби навіть з новими штамами. Додамо, що за останні 2 тижні кількість хворих на коронавірус у Львові зросла майже в 2,5 рази.